Турборежим день третій. Сьогодні депутати знову працюють у дві зміни – до обіду із землею, а після – за позачерговим порядком. Якщо розгляд правок був кволим і монотонним, то додаткове засідання вийшло цікавішим. На розгляд винесли одразу декілька резонансних законопроєктів. Яких і що з них вдалося ухвалити, не знаємо. Я колега Анна Камінєва, вона на прямому зв'язку із парламентом. Аню, вітаю тебе і тобі слово. Вітаю, Катя. Інтенсивно працювати ввечері, вочевидь, вже входить у звичку народних депутатів. 15 законопроєктів запланували на сьогоднішнє позачергове засідання. Та головне не кількість, а їхня якість. Впевнені в опозиції і в порядку денному, кажуть, мали бути зовсім інші законопроекти. На знак протесту одна з фракцій не прийшла на таке позачергове. У нас 8 законопроєктів в парламенті авторства різних фракцій стосовно зменшення тарифів на газ, на електричну енергію, на тепло. І вони всі чекають розгляду. Якщо б ці закони були, ми проголосували. Збільшення фінансування медицини, зменшення фінансування силовиків, зміни до бюджету. Ми готові голосувати. Внесіть. Почали нардепи із декларації. За брехню чи умисну неподачу знову хочуть повернути норму про в'язницю до 2 років. Така норма діяла вже до минулого року, поки Конституційний суд не визнав її неконституційною. Така ж доля, кажуть в Батьківщині, чекає і на цей законопроект. Якщо один раз сказали, що це незаконно, то і другий раз скаже, що це незаконно. А в період, поки це буде діяти, якщо ви за це проголосуєте, кожен буде знаходитись на гачку. В тому числі і для цього вноситься цей закон. Тож, за цим документом кримінальна відповідальність наступає, якщо декларант десь загубив і не вніс інформацію в документ про мінімум 1 мільйон 135 тисяч гривень. За це світить штраф до 68 тисячі або обмеження волі до 2 років. Якщо сума понад 4,5 мільйони гривень, то тут вже з'являється норма про ув'язнення до 2 років. Ну а далі вже справа за правоохоронцями. Верховна Рада створює правила. Ці правила має реалізовувати поліція, ДБР, СБУ. Вони мають з цими матеріалами разом з прокуратурою іти в суд, і суд має ухвалювати рішення. Зараз я не бачу жодних обмежень для того, щоб ця стаття могла належним чином застосовуватися. Документ ухвалили у першому читанні, до другого він може ще дещо змінитися. Та як би там не було, ця норма про ув'язнення зможе запрацювати лише з 2022-го, коли почнуть перевіряти вже декларації за цей рік. Також парламент сьогодні підтримав законопроект про декрет для чоловіків. Тож нині буде вибір за батьками, хто з них сидітиме з новонародженою дитиною у декретній відпустці – мама чи тато. Ну і на сам кінець депутати взялися за розгляд законопроекту про розмитнення євроблях. Ось яку формулу пропонують в монобільшості. Формула бере об'єм двигуна, 2 літра – це 2000 кубів, множимо на 0,2 – маємо 400 євро, додаємо 100 євро, якщо це дизельна машина, за використання дизельного двигуна, так звана екологічна норма. Додаємо 150 євро або 120, це вже в нас вийшло 620, додаємо податок на додану вартість. Таким чином, наприклад, BMW, 10-річна BMW з двигуном в 2 літри за новим законом обійдеться до 1000 євро. Та от в інших фракціях називають таке рішення не зовсім справедливим. Чергове ходження на поводу у євробляхерів. Це ті речі, які примушують громадян України думати, що правила не є написані для всіх, що правила можна обходити, і якщо там наполягати на тому і створювати дискомфорт.
Розмитнити за цією схемою зможуть лише ті автівки, які ввезли в Україну до Нового року, і лише легкові. Нині ж засідання продовжується, продовжується розгляд цього законопроекту, продовжують розглядати поправки. Ми чекаємо результату. Студія. Дякую, Аню. Анна Каменєва про результати позачергового засідання Верховної Ради.